Що ж, друзі, ми обіцяли вам, що сьогодні будемо говорити про День міста Черкаси. І вже маємо зв'язочок із нашими колегами. Колеги, чи чуєте нас, чи є зв'язок, чи маємо вже розмову? Доброго раночку, Миколаєва. У нас така невеличка затримка зв'язку, але ми маємо можливість бачити наших колег із Миколаєва і дізнаватися такі цікаві новини. І перш ніж ми перейдемо до спілкування із гостями студії міста Миколаїв, із нашими гостями студії, ми б хотіли привітати місто Миколаїв із Днем міста, яке відбулося в них на тими вихідними. Тому вітаємо Миколаїв, бажаємо йому процвітання і аби все більше і більше кораблів ставали на воду саме в місті Миколаїв. Дякуємо, друзі, досить приємно. Нам дійсно святкували минулого тижня День міста Миколаєва, але справді святкуємо вже тиждень, і ось свідчення нашого святкування ви зовсім скоро зможете побачити на своїх телеекранах. Поговоримо про театр живих скульптур, але також хочеться передати і вам вітання від усього нашого міста, від міста Миколаєва, що дійсно вітаємо Черкаси із днем народження. Дякуємо. Ну і перш ніж ми власне поговоримо трішки про День міста, який у нас буде незабаром вже завтра, я пропоную нам розпочати обмін сюжетами, аби ми трішки познайомилися із Миколаєвом, побачили його красу. А власне Миколаїв побачив про турнір, який відбудеться у нас вже завтра, про рекорд України, який буде встановлено. У Черкасах відбулась масова гра в шахи. Битва за місто – свято інтелектуальної гри, до якої могли долучитися всі мешканці обласного центру. Понад 200 черкасців зареєструвалися і грали за команду білих та чорних. Позаду мене поле інтелектуальної битви. На площі одного із торговельно-розважальних центрів Черкас розмістили велику шахову дошку. Схема гри проста. Учасники спочатку реєструються в мобільному додатку, там роблять свої ходи. І якщо ходи учасників збігаються, цей хід зараховується. Це місто поділили на дві команди – білих та чорних. До гри долучилися як новачки, так і любителі гри в шахи. Це дуже крута ініціатива в нашому місті, дуже крута ідея, чому б ні не взяти участь. Оскільки це захід для всього міста, він є безкоштовним і до нього може долучитися будь-хто. Це стартова сторіночка, можемо натиснути мої ігри, очікування і переходить на гру, яку я сьогодні граю. Тобто час до початку і сама дошка? Так, сама дошка, якою зараз… Ага, я вже вийшла, коротше. Да. Час до початку. Що таке 30 секунд, я не розумію. Це, походу, на хід. В гру, да, і там можна буде ходити про дошку займу. Шахові фігури на полі були живими. Наприклад, черкащанка Катерина Жесь долучилася до гри у якості білої королеви. Таке заняття вважає цікавим для нашого міста. Я сейчас буду в данном случае стоять на демонстративной доске и делать ходы определенные вместе со своей командой. Какой шаховой фигурой будете? Королевой. И вот на вашу думку, это инициатива для Черкас, какая она? Невероятно классный проект. В первую очередь он объединяет большое количество людей, это раз. Два, это возможность классно провести время с новой какой-то такой изюминкой, потому что уже просто выйти, выпить кофе, чай, это неинтересно. А почему бы не включить интеллектуальную какую-то сторону отдыха? Ну, это классно. Плюс это объединяет огромное количество людей. Супер. У додатку зареєстрували 120 гравців із команди чорної фігур та 107 із команди білих. Організатор фестивалю Дмитро Зборовський розповідає, це перша в Черкасах інтелектуальна гра такого масштабу. Пішов йому інший пішак, я прошу. Ось так, іде кот, білі, зараз думають. Вже білі ходять. Шахи – це унікальна можливість зробити щось круте, класне, проявити себе. І ми шукаємо саме таких людей для того, щоб об'єднати їх, самих розумних, самих масштабних таких, з масштабним мисленням, для того, щоб вирішувати глобальні проблеми людства, такі як глобальне потепління або інші такі глобальні проблеми, які наближаються. У результаті гра закінчилась нічиєю. Дмитро Зборовський каже, наступна гра буде з містом побратимом Черкас – польським Бидгощем. Тут у місті
Це були ігри між двома навчальними закладами, ЧНУ і ЧДТУ. Тобто ми зібрали у аудиторіях і там учнів, студентів, які одночасно зіграли. І тоді перемогло ЧДТУ. Чудово. Так, я чую, що нас насправді вже техніки підказують нам, що зв'язок вже встановлено. Скоро ми почуємо Миколаїв їхні емоції, тому що вони, нагадаю, переглядали сюжетик про минулу гру в шахи, яка відбувалася в нашому місті. Це був ще не рекорд, я б сказав, така ґрунтовна підготовка до нього. І зараз ми просто вирішили вам розповісти про шахи, тому що ми не знаємо про цю гру. Насправді у Миколаєва минулими вихідними був також День міста, вони святкували, і в них було таке цікаве дійство – театр живих скульптур. Тож, нам цікаво дізнатися від наших колег і їхньої гості про таке цікаве дійство, яке ми не бачили на власні очі. Дякуємо, друзі, за слово. Дійсно, у нас театр живих скульптур – це вже традиція у місті Миколаєві. І я рада представити вам нашу ранкову гостю Олена Бондаренко, актриса, яка сьогодні завітала. І я думаю, що зараз усі глядачі Миколаєва та Черкас можуть споглядати цю живу скульптуру. Подивіться, яка чарівна дама, можна вже оживати. І здійснилося диво, наша дама ожила. Тож, черкаси досить турбуються, що ж таке це театр живих скульптур? Що ж це за театр такий і взагалі як у вас виникла ідея стати живою скульптурою? Театр живих скульптур – це, мабуть, театр житті. Ми і живі, і це все-таки представлення. Це якась Это симбиоз жизни на сцене, которую выносят на площадь, которую выносят на публику. Здесь нельзя спрятаться, тебя всегда видят и сзади, и со всех сторон. Нет момента, когда ты можешь передохнуть и переключиться, спрятаться. То есть это ответственность очень большая. Возникла идея очень давно, я, честно говоря, даже уже не вспомню, потому что это было больше 10 лет назад. Идея пришла из Европы. Впервые, если не ошибаюсь, на площадях Барселоны возникли живые скульптуры. Фильм «Амели» наверняка многие помнят. То есть оттуда вот пошли идеи, начали распространяться по всей стране. И постепенно-постепенно мы начали создавать разные образы. Начинали мы с основателя города Николаева. То есть это было тоже ко дню города. У нас традиционные скульптуры – это Фалеев и Потемкин, основатель нашего города, была еще Екатерина. Сейчас, к сожалению, костюм находится на реконструкции, поэтому в этом году она не смогла предстать перед публикой. Я ее заменяю, да, в какой-то степени. Это то, что нравится зрителям. Каждый раз, сколько бы мы ни выходили на площадь, всегда это как впервые. Они всегда удивляются, они всегда будут охать, ахать и говорить: «Ах, бедные детки!» Хотя на самом деле это действительно классно, это кайфово, это красиво. И это, ну, это приятно, это интересно. Это какой-то такой особый вид удовольствия. Невербальное такое общение, но в то же время зрители очень вовлечены. Можно играть с человеком, при этом ничего не делая. Есть в этом какая-то своя особая магия. І якщо у нас сьогодні професійна актриса, яка представляє особливий жанр, то ось ми знаємо, що у Черкасах будь-який черкащанин мав змогу стати членом, взяти участь у живій грі шахів і стати справжньою фігурою. Друзі, розкажіть, як же виникла ця ідея? Дійсно, у Черкасах був такий досвід, і наші фігури на шаховій доски, вони також оживали. Тож Дмитро нам розкаже детальніше, як виникло поєднання і живих фігур, і за допомогою телефону. Так, оскільки сама гра і сама платформа, вона була створена в інтернеті, тобто і через додаток люди могли грати, тобто не обов'язково збирати їх на площі, люди, не виходячи з дому, можуть, в принципі, брати участь у цьому змаганні. Ми вирішили з цього зробити таку от візуалізацію, тобто ми вирішили створити велетенську шахову дошку, на якій будуть стояти люди, які зможуть грати через додаток прямо своїми фігурами за себе ж, от, тобто робити кроки, і зробити це, як, знаєте, таким певним собі святом. Тобто у нас були різні розваги, у нас були смаколики, у нас була фотозона, у нас стояв велетенський екран, на який виводилась безпосередньо сама гра. Також було два ведучих, який був в чорному, другий в білому, і вони вели між собою діалог. Ну і люди, які стояли на дошці, вони отримали максимум задоволення, оскільки ти стоїш, ти береш участь у грі, і твоєю фігурою рухають там сотні людей, які стоять довкола, і це така, знаєте, таке дуже круте відчуття.
відчуття. Тобто не один там два гросмейстера сидять один проти одного грають, а за тебе голосує ціла там сотня людей. І це так прямо аж розкривало. Таким чином стаєш ніби героєм якогось фільму. Ну що ж, а нам ще також цікаво запитати у гості з Миколаєва про те, чи наскільки сильно і наскільки складно взагалі утримувати в собі, ось постійно сидіти в одному положенні, в оцій всій фарбі, в цих всіх різних обладунках театральних, наскільки це складно? Це совершенно несложно. Как видите, мы не стоим недвижимо все это время. Мы движемся, я бы даже сказала, постоянно. Иногда хочется постоять и отдохнуть, потому что подходят люди. Ну, механизм работы живой скульптуры какой? Стоит корзинка, в которую можно бросить монетку, и статуя меняет позу. Вот буквально на прошлых выходных опыт в моей практике. Подходит ко мне маленькая девочка с мамой. Они бросают монетку, девочка понимает систему, выгребает у мамы из кошелька всю мелочь, порядка гривен 10 по 1 гривне, и начинает бросать по одной купюре, ждать, пока я буду менять позу. Ей понравился процесс. Я уже жду, ну когда же закончится? Я хочу немножко постоять. Закончилось тем, что я давай 5, и она ушла. То есть мы не мельтешим. Конечно, движение, каждое движение должно быть оправдано. То есть эта фотография должна быть красива. Очень интересно, с мужчинами флиртовать можно, ну, смотря в каком образе. Дети — потрясающая аудитория. Поэтому поменять позу, если никого нет, и да, скульптура стоит неподвижно, но плавные постепенные движения, распределение веса равномерно, хорошо, выдержка и понимание, что ты в образе, то есть чувствование себя в образе не дает острого желания шевелиться, что-то менять, какого-то дискомфорта. Чувствуешь? А бывало таке, що не кидали монетку, а навпаки дивилися, а скільки витримає, скільки простоїть? Смотрят. Многие принципиально не бросают. Была группа ребят, тоже вот на прошлых выходных, которые принципиально подходили. Тетя, улыбнитесь. Тетя, покажите язык. Тетя. Я в какую-то секунду просто отвернулась, показала им пальцем на корзину. Ну, бросьте деньги, я пошевелюсь. Все, то есть это можно обыграть в любой момент. Если становится скучно, и видишь где-то вдалеке человека, можно его тоже привлечь. Увидел взглядом, остановил, улыбнулся, и он подойдет к тебе. Это, ну, на все это идут, на все это привлекаются люди, и каждому интересно, если тебе оказали внимание, если статуя сама тебя увидела, человек подойдет. А краска сейчас уже это безопасно, это все уже удобные, приятные для тела ингредиенты, то есть нет ничего вредного. Это акрил в определенной смеси, совсем очень легко наносится, очень тонкий слой, смывается очень быстро, то есть все красиво, все удобно. Даже, да, есть такое свойство пленки, что можно девушкам почистить даже лицо, поры уходят вместе с пленкой, вместе с краской. А начинали мы с того, что, да, мы пробовали разные виды краски. Это была и гуашь, это был и театральный грим белый, был опыт серебрина, да. Ось так, я думаю, тепер наші колеги з Черкас зможуть передати абсолютно усім учасникам шахової гри про те, як можна вистояти, як можна стати живою скульптурою, і тоді все у вас буде добре. Ми дякуємо вам за цей зв'язок, ще раз вітаємо усе місто Черкаси із днем народження і бажаємо гарно на усі 100 відсвяткувати. Дякуємо вам величезно за цей телеміст. Приємно, що наші друзі з Миколаєва відкликнулися на нашу пропозицію телемосту. Ми запрошуємо в свою чергу команду «Нового дня Миколаєва» до нас на гостини, аби ми змогли пограти в шахи разом і переконалися в тому, що в Миколаєва і в Черкас дуже багато чого спільного. Ну, вам бажаємо вдалого ранку і до зв'язку. Ось так, друзі, мали телеміст, а я хочу також подякувати моїй сьогоднішній ранковій гості і ось запитати, запрошують нас до Черкас. Можливо, гайнемо сьогодні після ранкового ефіру у гості? Поїхали. Я вже готова. Чемодан осталось собрати. Я думаю, поділитися зі мною секретом, я також підготуюся і будемо брати участь у їх шаховій ефірі. Я думаю, серебряний цвіт, дуже красиво буде. Все. Буде гарний тандем. Договорились. Дякуємо вам за такий гарний настрій, дякуємо, що створюєте настрій у нашому місті, за вашу роботу.